На зв'язку вже Андрій Ковальов, пресофіцер 112-ї бригади сил тероборони ЗСУ, кандидат політичних наук, релігієзнавець. Андрію, вітаю вас в нашому ефірі. Слава Україні! Анно, з Новим роком! Героям слава і вам вітання з Новим роком. Дуже сподіваємося, що в цьому році згинуть усі наші вороженьки. Але поки що над Україною літають іранські дрони. Пане Андрію, як ви оцінюєте їхню кількість, власне, і потужності Російської Федерації в цьому плані? Ми розуміємо, що з ракетами у них там все не так просто, а ось дронів, вочевидь, у них там запаслися, так би мовити, вони дронами. Як вважаєте? Очевидно, запаслися і, так мовити, колеги по санкціям з Ірану теж поставляють ці дрони, але цієї ночі була масована атака дронів на столицю, усі дрони були збиті. Це свідчить тільки про те, що насамперед сили протиповітряної оборони, повітряних сил, але і інші сили, сил оборони столиці, вибачте за таку тавтологію, вони навчилися гідно і ефективно відбувати атаки дронів, зокрема і підрозділи нашої 112-ї бригади територіальної оборони, Київської бригади територіальної оборони, які теж залучені до охорони столичного неба, теж гарно навчилися збивати дрони. І навіть вночі, тобто у нас вже є кілька хороших секретів, які ми припасли для ось цих іранських мопедів, як їх ефективно можна знищувати і збивати. Не хочеться там кидатися якими, знаєте, такими обіцянками, що українське столичне небо на замку чи під контролем, але поки що нашим хлопцям і дівчатам вдається ефективно контролювати і збивати ось ці іранські дрони. Існують також дрони-розвідники, і ми фіксуємо те, що дійсно зараз російські окупанти разом з ракетами, разом з іранськими дронами направляють і свої недорозвідники, дрони-розвідники, які намагаються виявляти, фіксувати наші точки ППО, наші точки, з яких наші хлопці і дівчата збивають ці дрони, але теж вміємо їх перехитрювати, тому що це не стаціонарні позиції, наші хлопці і дівчата часто змінюють ці позиції і розуміємо, бачимо те, що ворог вдається до таких хитрощів. Ну і ми пам'ятаємо, Андрію, вашого бійця, тероборонівця 112-ї бригади, який в грудні, так? В грудні минулого року збив, власне, з кулемета крилату ракету. Як там у нього справи? Наприкінці місяця Олег Василишин дійсно разом зі своїм розрахунком збив вже в небі над столицею ракетою з кулемета. І це, знаєш, тільки надало віру нашим хлопцям і дівчатам, що можна збивати ракети і з кулемета. Командування повітряних сил не до кінця ще вірить у те, що можна збивати з кулемета ракети. Але я скажу загалом, територіальна оборона – це щось, що вразило не тільки всіх українців, вразило і наших закордонних партнерів, тобто наші хлопці і дівчата, які багато з них, які не мали військового досвіду, які, наприклад, стали до лав територіальної оборони нашої рідної бригади 112-ї 24 лютого. Ну, тепер за ці місяці, за 9 місяців війни, трошки більше, як 9 місяців війни, отримали військовий досвід, отримали бойовий досвід. І інколи своїм ось цією вивчкою, своїм креативом вражають своїх військових командирів і роблять дійсно просто неймовірні речі. У нас вже така ідея з'явилася, що можна брати гаслом нашої бригади там «Прості люди, надзвичайні вчинки». Тому що дійсно те, що робили наші хлопці і дівчата під час оборони Києва, це дійсно надзвичайні вчинки. Те, що вони роблять зараз... Те, що роблять вони зараз, а роботи в них вдосталь, враховуючи те, що в небі коїться фактично щодня. Тому, я думаю, їм роботи вистачає. Анно, хочеться сказати також, що крім того, що наші підрозділи 112-ї бригади зараз залучені до оборони столиці, зокрема оборони столичного неба від ракет, від дронів, також наші підрозділи працюють зараз на півдні і на сході. І ось кілька днів тому наші підрозділи брали участь у контрнаступі в районі Кремінної, де просунулися Добряче на десяток кілометрів. Дійсно,
просто вчинили подвиг, вчинили просто неймовірні речі. І попри все, попри те, що російські окупанти пробують на Кремінин, на Бахмуті вдаватися до постійних наступів, але повільно і впевнено наші підрозділи відсувають на Донеччині російських окупантів, дають їм потужної прочуханки. І про наступи, пане Андрію, мабуть, ви бачили заяву генсека НАТО, який говорить про те, що Росія готує нову хвилю наступу. І коли це станеться, ми не знаємо, який напрямок не знаємо. І він говорить про те, що не варто зараз недооцінювати власне ту мобілізацію, яка відбувається на території Російської Федерації. І пам'ятаємо заяву Резнікова, міністра оборони, який говорить про те, що 5 січня можуть позакривати кордону і позаганяти росіян на війну. Як ви оцінюєте ось ці заяви на початок року від таких поважних власне людей? Ну, насамперед, головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний в своєму інтерв'ю говорив про підготовку цього потужного наступу. Дійсно, Путін вимагає від своїх генералів, від командування Збройних сил Російської Федерації, від Міністерства оборони, від Генерального штабу якогось потужного наступу для того, щоб, ну, насамперед, це робота з внутрішнім електоратом російським. Потрібно показувати не тільки якісь там дрібні їхні умовні перемоги. Вони хочуть здобути якусь реальну перемогу, здійснити якийсь там супернаступ, щоб, ну, в такий спосіб хоча б хоч якось підняти бойовий настрій самих військових, бойовий настрій ось цих частично мобілізованих мешканців РФ і показати їм бодай якусь проміжну перемогу. Тому дійсно зараз багато і західні аналітики говорять про те, що найімовірніше ось цей наступ російський планується на Донеччині. І дійсно на Донеччину стягуються потужні сили. Але ми бачимо оцей наступ імені Пригожина, імені кухаря Путіна, який оцей командир так званої приватної компанії Вагнера. Ну, намагаються вони вже 3 місяці безуспішно пробувати атакувати там в районі Бахмута. Але натомість їх потужно відсунули, їх відбили від околиць міста, тому що зараз знаходиться говорити взагалі про Бахмут як про місто, воно практично там на 90% знищене. Це швидше війна за землю, за територію, і вдалося потужно відсунути російських окупантів від Бахмута, попри те, що вони зараз там активно застосовують стратегію класично російську «руські баби що наражають». Тобто реально женуть ось цих колишніх зеків, від цих частково мобілізованих мешканців російської глубинки просто на убой. Інколи часто женуть своїх ось цих от частично мобілізованих реально просто без шоломів, без бронежилетів, без засобів захисту, просто свідомо списуючи ось цих наступаючих. Тому дійсно цілком імовірний наступ російських військ на Донеччині. І командувач Валерій Залужний говорив, що імовірно це може бути в лютому, але скоріш за все він схиляється до того, що це буде навесні. Про закриття кордонів Російської Федерації абсолютно поділяють цю історію. Тиждень тому Генеральний штаб у своєму зведенні говорив про те, що наявна інформація про те, що ось зараз у перші дні нового року, зокрема, готується активна мобілізація мешканців Криму. До речі, багато громадян, які мали українське громадянство, які були українськими громадянами, їх зараз готують до мобілізації в Збройні Сили Російської Федерації. І це тільки свідченням того, що українці Криму повинні активніше зараз долучатися до руху опору. Краще йти і партизанити в Криму, ніж їхати на свідому загибель і загинути від Збройних Сил України. Тому таке звернення... Ну, Андрію, давайте відверто. Ви вірите в те, що може бути якийсь опір на півострові? Я вже не говорю про опір певний на території Російської Федерації. Ну, от 5-го закривають кордони. Ви думаєте, що чоловіки почнуть якось, ну, негативно до цього ставитись? Вони ж вдягнуть форму та й підуть собі воювати. Я вірю в українців Криму, вірю в те, що реально може бути опір. Менше надії щодо мешканців, так мовити, материкової Російської Федерації. Ну, в них було вже багато, насправді, часу і багато зусиль, щоб відкрилися очі, щоб вони почали якийсь
супротив, але очевидно, що ну така вона ментальність населення РФ, і не доводиться називати їх росіянами, це не єдиний народ, це можливо сотня різноманітних народів, які мешкають в Російській Федерації. Я швидше вірю в те, що російська економіка обвалюється, а це один з факторів скорої дезінтеграції Російської Федерації. Я швидше вірю в розвал Російської Федерації, ніж у те, що глибинне населення РФ почне там до чогось протестувати чи почне об'єднуватися якісь партизанські загони. Були в недавній історії Російської Федерації ще 10 років тому, наприклад, така історія про приморських партизан, коли дійсно, але це були одиночні випадки, коли там 3-4 до 10 просто мешканців Росії, які демобілізовувалися з армії Російської Федерації, починали там проти чогось протестувати, починали партизанити. Але зрозуміло, що настільки роздуті штати репресивних органів Російської Федерації, що вони дуже швидко з цим всім розправляються. Я швидше вірю в те, що лояльна до Путіна верхівка у федеральних у федеративних центрах, там в різних суб'єктах федерації, швидше почне розвалювати Російську Федерацію зсередини для того, щоб фактично очолити цей процес, стати на чолі якоїсь окремої республіки, там, наприклад, надзвичайно багатої на корисні копалини Якутії, чи, наприклад, тої ж самої, ну, наприклад, там республіки Тиви чи Татарстану. Швидше вірю в це, особливо те, що останнім часом Путін активно закручує гайки щодо автономії у суб'єктах федерації. От, наприклад, можливо, ну для українців, на жаль, інформація пройшла практично непоміченою. Кремль вимагав від Татарстану від того, щоб нарешті Татарстан позбувся у своїй конституції згадки про те, що існує президент Татарстану. Вони 30 років борються з тим, щоб нарешті ліквідувати посаду президента Татарстану, тому що в Російській Федерації, на їхню думку, президент може бути тільки один. Ну, в Татарстані порадилися і замість президента придумали для нього зовсім іншу назву. Фактично, посада президента продовжує існувати в Татарстані, але його назвали щось там на кшталт Рафіса Республіки Татарстан. Тобто, по суті, вони перейменували президента на вождя. Тобто, в мусульманських країнах в Центральній Азії дійсно існує така посада Рафіса, це вождь Татарстану. І от, наприклад, такі країни, як Татарстан, дуже добре відчувають закручування гайок, дуже добре відчувають обмеження своєї автономії. Все це в умовах війни Путіна проти України, все це в умовах, коли санкції працюють проти Російської Федерації, все це в умовах, коли триває війна, може подіяти якраз на дезінтеграцію Російської Федерації. Я швидше вірю в розвал Російської Федерації, ніж у те, що мешканці РФ почнуть проти чогось протестувати, або там, наприклад, умовно кажучи, якийсь там організований партизанський рух проти Путіна. Ну і звертаємо увагу, Андрію, ви ж бачили це звернення, там де за спиною Путіна чи то стояли, чи то картинка була, люди в військовій формі. Це, вочевидь, було зроблено для того, щоб по той бік екрану, навіть якщо там хлопчина призовного віку попивав шампанське і чекав звернення президента, щоб він уже, знаєте, адаптувався до військової форми, до того, що потрібно завтра, можливо, доведеться піти воювати. Я думаю, що це психологічно ця пропаганда з екранів телевізора саме так, ось так ми бачимо це звернення, саме так і впливала. Погоджуєтесь? Насправді дуже низька підтримка Збройних сил Російської Федерації. Це не та офіційна соціологія, яку публікує влада, а спроба там якихось соціологічних досліджень ще недознищених, те, що називається в Російській Федерації, іноземних агентів, свідчить про те, що дуже низька підтримка Збройних сил Російської Федерації серед народу. Тому очевидно, що це звернення, це була спроба Путіна показати, закликати народ до єдності, закликати до підтримки Збройних сил Російської Федерації, вкотре пояснити глибинному росіянину, а що ж означає ось ця спеціальна воєнна операція, яку проводять в Україні. Ну, фактично, для чого ця вся війна, яку проводить путінський режим. Тому з цією метою були потрібні ці військові за спиною у Путіна, хоча дослідники, там осінь та розвідники вже довели, що це насправді ніякі не військові, а просто працівники Федеральної служби охорони, так званого ФСО, що це охорона Путіна просто до різних дат, до різних там, скажімо, подій їх передягають в різний одяг.
от зараз ви показуєте на своєму екрані жінку, яка то рибалка, то військова, то в театр ходить з Путіним. От це просто манекени, це просто актори з Федеральної служби охорони, які весь час до різних подій потрапляють в різні формати з Путіним. Це свідчення тільки того, що, очевидно, Путін боїться за своє життя, очевидно, він боїться і його оточення боїться підпускати до нього справжніх військовослужбовців, очевидно, бояться реакцію. Але те, як виглядав Путін у цьому відеозверненні, і як він був одягнений, як він був загримований, ну, свідчить про те, що дійсно його оточення, як він говорив, це свідчить про те, що його оточення дійсно боїться Путіна, боїться робити йому зауваження, боїться давати йому якісь поради. Тому що, насправді, те, що Путін час від часу кашляв, те, що Путін час від часу заговорювався, те, як він виглядав, вирос обличчя, грим, свідчить про те, що дійсно дід злетів з катушок, а його оточення боїться будь-що йому навіть порадити, тому що, очевидно, дід це сприймає ці поради як якісь певні зауваження. Зрозуміло. Дякую вам. Дякую вам, Андрій Ковальов був з нами на зв'язку. Пресофіцер 112-ї бригади Сил тероборони ЗСУ і кандидат політичних наук, і ще й релігієзнавець.